коли з'явилася астрологія, точно невідомо. Цілком можливо, що вона є однією з найдавніших наук. Бо десятки тисяч років тому наші предки вже спостерігали за Сонцем, іншими зірками, місяцем, приходили до якихось висновків і, можливо, використовували їх, аби надихати молодь на подвиги. Наприклад, мудрим старим потрібно було вбити печерного ведмедя. Йти на ведмедя страшно, але якщо зірки обіцяють вдалий день і багато ведмежого м'яса, то й мисливцям і море по коліно. Найперші згадки про астрологію зустрічаються у шумерів, а приблизно в 700 році до нашої ери давні астрологи створили систему знаків зодіаку, яка незабаром прийняла звичний нам вид. У Грецію та Рим астрологія проникла завдяки походам Олександра Македонського. Там вона стала надзвичайно популярною, в тому числі серед знаті. Юлій Цезар, наприклад, захоплювався гороскопами. Але якби вони дійсно працювали, навряд чи він відправився б 15 березня 44-го року до нашої ери в Сенат без бронежилета і мінімум десятка охоронців. Римський філософ Марк Тулій Цицерон насміхався над захопленням сучасників ще до того, як це стало мейнстримом. Про битву під Канами, де римляни зазнали ганебної поразки від Ганнібала, він уїдливо висловився: «Навряд чи всі загиблі народилися під однією зіркою». Проте, не дивлячись на глузування Цицерона, астрологічне вчення розвивалося, досягнувши нових висот у 2 столітті завдяки тетрабіблосу Птолемея. Того самого, що придумав помістити в центр світу Землю і обертати все навколо неї. Геоцентрична система Птолемея протрималася 1000 з гаком років, але була зруйнована Коперником. А ось його астрологічні праці актуальні і зараз. Завдяки розвитку фізики і особливо психології, які пояснили багато явищ з типової астрологічної юрисдикції, в новий час астрологія занепала, але пережила новий ренесанс в 20 столітті. У наш час астрологія досягла такої популярності, що важко знайти людину, яка не знає свій знак зодіаку. Ви можете не знати фізики, гуманітарних наук, бути повним профаном з фінансів, або ж навпаки мати ступінь доктора фізико-математичних наук і Нобелівську премію, але свій знак зодіаку ви знаєте напевно. Астрологи вважають, що на життя людини впливають сонце, місяць, планети, зірки, а особливо важливим вважається їх розташування в момент нашого народження. Для розрахунків все небо поділене на 12 частин під кутом 30 градусів, відомих нам під назвою знаків зодіаку. А чому цих частин саме 12? Всі питання до вавилонян, які використовували 12-кову систему обчислення. Звідси ж і 12 місяців, і 360 градусів кола. Будь у них десяткова система, цілком можливо, ми мали б 10 знаків, наприклад, безовнів і скорпіонів. Тепер перейдемо безпосередньо до астрологічних прогнозів. Раку завжди вдається допомогти доброю порадою. Люди, народжені під цим знаком, ніколи не сунуть ніс в чужі справи. Допомагають тільки тоді, коли їх просять. Вони ретельно аналізують будь-яку ситуацію. Вам не здається, що з невеликими варіаціями цей текст може описувати майже будь-яку людину? У кінці 60-х років 20-го століття французький психолог і статистик Мішель Гоклен провів дослідження серед 25 тисяч жителів Франції, Бельгії, Нідерландів та Італії. Він взяв з відкритих джерел дані про їх народження і зіставив їх професії з тими, що передбачалися астрологією. Виявилося, що знак зодіаку абсолютно не впливає на життєвий шлях людини. Ви лев? Вітаю! Це ніяк не впливає на вашу долю. Історія Гоклена чимось нагадує епопею «З пам'яттю води», що почалася після досліджень Жана Бенвеніста. В його присутності вода мала пам'ять, але коли хтось інший проводив дослідження, на жаль, страждала амнезією. Але повернемося до астрології. Ніякі натальні карти, тобто гороскопи на момент народження, не зможуть допомогти батькам визначити задатки дитини. Навпаки, вони можуть принести безліч проблем. Наприклад, малюка, який народився в момент кульмінації Марса, за порадою астрологів відправлять в спортивну школу. А раптом він виявиться схильним до літератури, музики або науки. Такий стрес навряд чи можна назвати корисним для дитини.
Незважаючи на все сказане, історичний плюс в астрології все ж був. Побудови гороскопів вимагали знань математики, астрономії, і існувало співтовариство, яке примножувало ці знання навіть в найсуворіші століття. Однак сьогодні отримати користь від захоплення астрологією вам навряд чи вдасться.